ну скажи, не боюсь, ну надо, да? Боюсь. Ну надо. Хочу. Ничего не хочу ходить. Свою чергу на щеплення чекає Ольга Мардоян разом із донькою Аліною. Сьогодні дівчинку мають прищепити від грипу. Це захист. Ми ходимо у садок, у громадські місця. Багато хто хворіє, тому вирішили зробити щеплення. Про всяк випадок, щоб не хворіти. Вакцину від грипу кожна людина купує самостійно. Середня вартість препарату – 250-300 гривень. Виробник – Корея та Франція. Це в нас бокс для транспортування вакцини, дуже зручний, використовуємо холодові елементи. Батьки нам доставили вакцину «Ваксігрип», це термосумка «Ваксігрип» та «Джисіфлю». Це для більш старшого віку, це з 3 років. Вакцина використовується. Аліна Мардоян не перша, хто сьогодні прийшов на щеплення до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. На теперішній час, у цю пору року, у нас щоденно приходить 10-15 чоловік. Нарікань немає, на якісь побічні дії теж немає. За словами начальника відділу управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олександра Дем'янова, ризику епідемії поки немає. Ситуація стосовно грипу в місті на даний час керована. Вірус грипу серед населення, циркуляції вірусу грипу не зафіксовано. З початку сезону в місті Миколаїві захворіло 14134 людини. Переважна більшість – це діти, біля 70%. Поріг захворюваність не перевищує. Загрози і якихось надзвичайних ситуацій немає. Відповідно до специфіки штамів захворювання, щеплення від грипу необхідно оновлювати кожного року. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Артем Белібов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.